У Миколаєві учні відмовилися ходити на уроки. Цілий клас морського ліцею оголосив безстрокову акцію протесту. Батьки обурені станом старої будівлі, а умови навчання в ній називають небезпечними. Чи є вихід із цієї ситуації, дізнавалися наші журналісти. Смотрите, какая трещина идет от крыши до окна, и вот в этом классе очень большие трещины внутри. Пані Олеся проводить нам невеличку екскурсію морським ліцеєм. Самому закладові майже 20 років, а будівлі, яку він займає, більше 100. Свого часу тут була в'язниця. Під час Другої світової гетто нині навчаються діти. На трьох поверхах кілька десятків кабінетів, тріщини і всередині, і ззовні. Є проблеми з водовідведенням. Про ремонт і вчителі, і батьки лише мріють. А капітальний востаннє робили наприкінці 40-х минулого століття. Це я вам показую угли, поражені грибком. Красота такая. И вот здесь вот тоже. И его закрашивают масляной краской, но тем не менее он же ядовитый по-прежнему остается. Ці напівпідвальні приміщення теж класи, ставні, зачинені, світло лише електричне. Без вентиляції діти тут проводять по кілька годин на день. Буфет завжди зачинений, а в спортзалі, що міститься у колишньому амбарі, вище 10 градусів температура не піднімається. На зборах батьки ухвалили рішення, навчатися в таких умовах далі неможливо. І цілий клас тепер не ходить на заняття. Директорка ліцею вважає, що умови для перебування дітей придатні, хоча і визнає, проблеми є. Стелі наші мають тріщини, тому що вони мазані. Якщо ви розумієте, коли виконується така робота, тобто береться глина та сіно, яким будувалася наша стеля, і замазується. Тобто там навіть де-не-де немає навіть дранки. Тобто якщо ця суміш через деякий час висушується, то вона відповідно дає тріщину. Капітальний ремонт робити ніхто не збирається. Споруда орендована, тож попри численні звернення до управління освіти, вкладати гроші в неї не хочуть. Аварійною будівлю теж наразі не визнано. А про переїзд в іншу у закладі мріючи не з перших днів заснування. Міська рада має ще прийняти рішення стосовно нашого подальшого розміщення на наступний рік. Я не можу зараз говорити, чи буде в нас остаточно це приміщення, чи ні, але ми сподіваємося, що воно в нас буде. Батьки показали нам і проблемні арки на фасаді, побоюються, вони можуть впасти будь-якої хвилини, тому вимагають негайно провести експертизу будівлі, а до того часу пускати дітей на навчання не будуть. Галина Якушко, Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини телеканал Інтер, Миколаїв.